На Тернопільщині вже працює кілька підприємств з естонськими інвестиціями. На зустрічі надзвичайного та повноважного посла цієї республіки із представниками влади Тернопільщини Герт Антсу запевнив, їхні інвестори тут почуваються комфортно. Представники ж обласної влади запевняють, ці підприємства є прикладом порядності, успішності та соціальної відповідальності. А тому продовжувати та розвивати співпрацю в різних галузях вигідно обом країнам. Ми сьогодні маємо дуже добрий приклад співпраці двох гілок влади, виконавчої і місцевого самоврядування, де ми можемо показати позитивні результати не тільки в створенні громад, але й економічного розвитку нашої Тернопільщини. У нас є дуже хороший майданчик для розвитку не тільки бізнесу, а й інших напрямків і культурного, і мистецького розвитку. Унікальний досвід Естонії – це електронне урядування. Тернопільська область готова бути пілотною як область для реалізації певних естонських експериментів в сфері електронного урядування. Нам це цікаво, ми готові впроваджувати це. Це дасть можливість оптимізувати наші видатки і створити додаткові можливості для людей отримати послуги, ефективні послуги. Посол запевнив, Тернопільщина може бути привабливою для естонських інвесторів і не лише, проте цей напрямок ще потребує чимало зусиль та часу. Треба працювати і на, з іміджем всієї України в Естонії, серед підприємців, в масових средствах інформації в Естонії, так як не завжди в течение пару останніх років не завжди позитивні новини об Україні все-таки. Але, звісно, як видно, Тернопільська область, звісно, одно із тих місць, які можуть бути цікавими для естонських інвесторів. Окрім ділової співпраці та перейняття досвіду Естонії в економічному плані, в цієї країни є чого повчитись і в обороноздатності, переконує Степан Барна. Країна, яка не тільки навчилася будувати добру економіку, а побудувала одну з найефективніших армій в Європі. Всі мобілізовані. Там будь-який момент можуть бути всі залучені до захисту країни. Я думаю, що ті обставини, котрі складаються, і ті сусіди, котрі є і в Естонії, і в Україні, заставляють нас задумуватися над цими речами. І я хотів би, щоб ми не йшли шляхом видумок, а навпаки перебрали на себе передовий досвід Естонії. Серед тих проєктів співпраці, які вже діють між Україною та Естонією – обмін досвідом в освітній галузі. Така співпраця налагоджена між деякими вищими навчальними закладами, в тому числі із одним із тернопільських університетів.